До нашого тарю Валерія Шершня, речника об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку. Пане Валерію, ви з нами. Добрий день. Доброго дня. Радий вас бачити, пане Валерію. Давайте про оперативну ситуацію в межах можливого на Таврійському напрямку. Що зараз? Так, оперативне зведення від об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку на зараз виглядає таким. На Таврійському напрямку ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій в районах Авдіївки та Мар'їнки. На Запоріжжі ворог веде активну оборону на Новопавлівському та Оріхівському напрямках. Знищуються міста і села. З Градів було обстріляно Оріхів. Завдано 3 удари дронами «Камікадзе» по Кривому Розі. Та відбувся артилерійський обстріл Нікополя із реактивної системи залпового вогню «Торнадо». Упродовж минулої доби ворог 42 рази атакував наші позиції. Наші захисники дали гідну відсіч, ворог відійшов. Загалом на Таврійському напрямку протягом доби зафіксовано 477 обстрілів. Наша авіація завдала 7 ударів по противнику. Підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони Таврійського напрямку протягом доби виконали 881 вогневе завдання. Мова йде як про контрбатарейну боротьбу, так і про роботу по планових цілях, які були виявлені раніше. Втрати противника на Таврійському напрямку складають вбитими та пораненими 224 особи. Також знищено та пошкоджено 27 одиниць ворожого озброєння та військової техніки. Зокрема, один склад боєприпасів, 4 танки, 5 БМП. Знищено 3 безпілотники – «Ланцет», «Зала» і «Орлан-10». Це робота нашої ППО. Далі зі списку знищено одну гаубицю «Мста-Б». Доповнили статистику знищеного реактивна система залпового вогню «БМ-21 «Град». Зенітно-ракетний комплекс «Бук-М-1», тягач «МТЛБ», 2 одиниці бойові броньовані машини, а також бойова машина десанта та інша автомобільна техніка. Оце за одну добу стільки накосили наші збройні сили? На всьому так, напрямку. У нас зараз пріоритетність, і ми маємо вражати важке озброєння і автомобільну техніку насамперед. А що нашим найбільше зараз дошкуляє? Арта, ланцети, що? Найбільше дошкуляє терор, який ворог чинить по відношенню до міст і сіл, просто, що називається, особливо на лінії зіткнення, стираючи їх з лиця землі. От ще би хотів з оперативного зведення подати таку інформацію. В районі Авдіївки противник провів наступальні операції в напрямку населених пунктів Сєвєрне та Первомайське. Без успіху протягом доби окупанти завдали авіаударів по околицях Новокалинова та Авдіївки. Окупанти обстріляли з артилерії населені пункти Новокалинове, Бердичі, Авдіївка, Тоненьке, Первомайське, Карлівка, Невельське, Донецька область. У напрямку Мар'їнки ситуація складна, проте контрольована. Сили оборони України відбили численні атаки противника в околицях міста Мар'їнка, а також атаку в бік Новомихайлівки. Йдеться про 14 штурмів, можете собі уявити. Тут противнику завдано вогневе враження зі стрілецької зброї та артилерії. Противник успіху не мав і відійшов. Водночас ворог продовжує знищувати наші населені пункти упродовж усієї лінії зіткнення, про що я вже говорив, стріляючи з артилерії по Красногорівці, обстрілюючи, зокрема, і Мар'їнку, і Побєду на Донеччині. Окупанти завдали авіаудари по населеним пунктам «Золота Нива» та Велика Новосілка. Було обстріляно населені пункти поблизу лінії активних бойових дій, зокрема Вугледар, Причистівку, Нову Українку та Шахтарське. І також варто зазначити про запорізький напрямок і те, що противник тут зосереджується на обороні. Проте ним було завдано авіаудару по населеному пункту Новопіль, Донецька область. Загалом ракетний терор посилюється і по всій Україні це відчувається, і зокрема тут на фронті. Також ворог обстріляв різні населені пункти Запорізького напрямку, в тому числі Бурлацьке, Донецька область, Ольгівське, Чарівне, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоданилівка, Новоандріївка, Степове, Кам'янське, Плавні Запорізької області. Ось таке вже буде повне оперативне зведення від об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку за минулу добу. Тобто у вас там зараз неймовірно жарко, незважаючи на те, що на сході, власне, от там, де Бахмут, зараз в основному зосереджені бої, але у вас теж доволі спеціально.
спекотно. Ворог намагається біля Мар'їнки, зокрема, постійно атакувати. Вони бояться, вони хочуть відсунути наші збройні сили подалі від Донецька, щоб наші не могли туди оперативно зайти в разі потреби. Ми на Таврійському напрямку силами оборони здійснюємо насамперед утримання наших позицій, і насамперед йдеться про наші оборонні дії. І не даємо ворогу жодного шансу просунутися вперед. І ворог використовує артилерію, танки, стрілецьку зброю. Можна сказати, що увесь наявний арсенал, який в нього зараз під рукою. І, звісно, йдеться про те, що ворог намагається захопити Мар'їнку, вона в епіцентрі подій, і таким чином позбавити логістичного забезпечення Авдіївку, тому що тоді в такий спосіб він може отримати, гіпотетично може, контроль шляхів та підвозу. Росіяни ж натикали там своїх РЕБів, інших станцій там стеження різних, на висотках, навіть на елеваторах, де завгодно. Наші постійно збивають там дронами камікадзе ці всі от засоби стеження. А чого вони так намагаються їх контролювати, саме ці от засоби стеження? Для чого їм потрібен такий контроль? Насамперед, ворог боїться просування безпосередньо сил оборони, от, і треба тримати, що називається, нас в постійному тонусі, тому що всі в очікуванні планового вирішення ситуації, в планах, ясно, що в Збройних силах України є просування вперед. Знову ж таки, це наші плани, от, і він намагається вистежувати. Втім, у нас теж розвідка працює, і ми планово працюємо по тим мішеням, по тим цілям, які були виявлені раніше, інтенсивність також збільшуючи. Ну от наші ударні роти безпілотників вже з'явилися на передовій. Як вони себе зараз зарекомендували? Давайте це залишимо на потім. І треба більше часу для того, щоб зробити продуктивну роботу. І цю роботу потрібно зробити за інформаційної гігієни. На вашому напрямку зараз більш активно штурмові дії здійснюються силами вагнерівців, мобіків чи кадрових військових? Ви знаєте, йдуть, ну це важко сказати, мабуть, тому що це лізуть. Усім, що є під руками, і всіми тими, кого вони вважають бійцями, тобто там пріоритетність така від осіб з кримінальним минулим, які йдуть на штурм позицій наших, скажімо, в районі Мар'їнки, бо їх не шкода, і вони, мабуть, судячи з російської ментальності, мають кров'ю змити свої гріхи і злочини. От від таких от кримінальних елементів, та яким дали таку честь померти за батьківщину, там, ну і вже потім інші штурми, це вже більш кваліфіковані. От, але всі отримують по зубах, і тактика наша не змінилася. От, і ми знаємо, як з ними боротися. Їхня авіація зараз трішки втишилася чи продовжує теж свої нальоти постійно? Ну не тільки на населені пункти, а й взагалі на передові позиції наші. Працюють всім наявним і мають в такий спосіб нас відволікти від, очевидно, наших планів, тому що роботи у нас багато. Московити неодноразово вже запевняли, що там і Тарнавського вполювали, і Сирського, кого вони там тільки не вполювали. Взагалі, відчуваєте, що йде от полювання за вищим військовим командуванням на зоні, в зоні зіткнення? Як вдається берегти наших командувачів? Секретів не видаємо загалом? Ну, я думаю, що Ганна Маляр дала з цього приводу розгорнутий коментар, і там є цікава інформація. От, треба поцікавитись у неї. Добре, дякую, пане Валерію, за вашу відповідь. Валерій Шершень був з нами, речник об'єднаного оперативного командування Сил оборони Таврійського напрямку.